Ну що, вітаю всіх, друзі, з вами UAMR. Давайте побачимо з вами класний Counter-Strike. Ninjas in Pyjamas проти Fnatic. Хлопський робить вже перший мінус. Молодець. Загинули Мезі, загинув Крімс. 3 в 4 в нас ситуація, друзі. Нікодос забирає свого опонента. Далі розіграш. Естек забирає свого опонента. Ну і далі що в нас буде, хлопці? Бролан. Стягуються Фашер і Роєш. Будуть намагатися плентити бомбу, будуть намагатися встановлювати пачку. І перший мінус вже є, хлопці. Фас робить два мінуси. Плопський залишається останнім, друзі. Один в два. Плопський виходить. Намагається зробити мінус, але не вдається йому. Плопський далі проходить. Важка ситуація для пана Плопський. Роєш вбиває свого опонента, друзі. Перший раунд вже є. Нагадую вам, що це пік колективу Fnatic, Ninjas in Pyjamas. Обрали оверпас як свій пік. Тому, друзі, будемо очікувати саме від них гарної гри. І побігли далі. Другий раунд у нас. Рез буде приймати свого опонента. Є розкидка. Рез першого приймає, але вже є вихід. Фаш забирає свого опонента. Бролун падає. Фас ще два мінуси. Трипл кіл від нього. Хампус відходить трохи далі. І це ситуація 2 в 3, де Фас дуже-дуже битий. Червоненький Хас. Нікідос вирубає Хампуса. Хлопський залишається останнім. 1 в 3 ситуація. І Плопський. Бачимо, не йдуть на свого опонента. Хлопці з Fnatic. І Фас проходить через центр. Дуже напружена ситуація. Непроста, м'яко кажучи. Але Плопський може. Якщо два хедшоти, якщо пощастить. Дим навіть є. Але є постріл. Знає, де знаходиться опонент. Крімс спокійнесенько собі ставить бомбу. І дим на Плопський. Плопський повинен відійти. Ну, під димами. Під смоками грає Плопський. Не випускають його. І є мінус Плопський. Крімза забирає. Непогано. Є ще два бити гравця. І це Калашников для Плопський. Але діф'юз кітів немає. Подивимось, що зможе Плопський. Трохи чіпнув бомбу. Нікодос прострілює. Плопський забирає Нікодоза і буде відходити. Друзі, це 2-0, але дивіться, загинув Фас. В Плопській залишається АК-47. І взагалі-то 2-0, а живих у Fnatic немає. І давайте подивимось на коефіцієнти від наших партнерів GGBet. Що вони нам показують? А хлопці від GGBet нам показують ось такі коефіцієнти. 1.71 на Ninjas in Pyjamas і 2.13 на хлопців в Fnatic. Нагадую вам, що ви можете перейти під плеєром трансляції, клікнути на банер і поставити на, у нашого партнера GGBet. Ну і далі дивимось. У храмі. На пісках. На пісочках. Проблеми. У Ninjas in Pyjamas грошима. Плопський. Відсутній на базі Б. Намагається Роєш закидати опонента гранатами. І насправді це вдається, тому що гранат взагалі немає. У хлопців з НІП давних нічого взагалі немає. Тут юспи. Я думаю, з юспами буде дуже важко. І Бролан! Ой-ой-ой-ой-ой! Як виходить! Першого забирає, далі Крімс прострілює. Але то вже втрачений девайс, втрачений гравець. Роєш далі збирає стега, але
Яка різниця? Тут же Пловський. Пловський прострілюють дуже-дуже близько. Пловський є армор, тому не страшно для нього. Ці простріли Пловський, на жаль, загинув від Крімса. Ой-ой-ой, Нікодос далі кладе двох. Ну. Майже зробили свою справу, хлопці. З колективу Ninja Син Піжамас. На жаль, їм трохи не вистачило. Ну і Броулам, звісно. Мінус дає. Нікодос також спрей контролює. Нагадую, для вас коментує UA Мерт. І це 3-0 за Fnatic. Друзі, велике задоволення коментувати ці дві команди, і саме ці дві, тому що в них історії просто неймовірні. Бачили ми їх ще з далекого, не знаю, може 14-го, може 12-го, може 10-го року. Я навіть тоді ще й КС-ом не займався, я, ба більше, навіть не грав у нього. Я не знав про нього. А ці команди вже були, а ці хлопці вже грали. Так, гравці міняються. Так, команди є різні. Але навіть я знаю такого легенду, як Крімза. Раз, ідочка. Виходять на центральний коридор хлопці з Fnatic. Дивляться свої позиції. Так, відходять під шорт, Нікодос. Перетягуються під плент Б. Ну, друзі, дивіться. Один лише у Fnatic на А. Це номер 9. Це фас. Не знаю я, що він там буде робити, але буду стягувати увагу. Тут підсадочка. Падає Броун. Мезі забирає свого опонента. Пловський червоненький. Через те, що довго тушив молотов. Вихід. Приймає стек. Першого збирає. Далі відходить Пловський. Ой-ой-ой, як напружено насправді. Рес! Двоїх вбиває. Ой-ой-ой, Рес! Ну що ти робиш? Які два мінуси, і Фасра перевіряє Хампус, але поганенько, насправді, Естек потім забирає Фасра. Нікодос, спрей, але невдалий, друзі мої. Це 3-1, це перший для Ninja Син Піжамас, і насправді перший збройовий раунд. І вже така впевненість, і вже так сильно вони себе почувають. Ну і дивіться, як той молотов спрацював. Насправді, з гранатами попрацювала Ninja Син Піжамас добре. Хоча, втратили Броуна на початку, з пісків виходили опоненти, не вийшло там трошечки. Але є як є. І друзі. Молотов під Ройжа. Намагається забрати свого опонента. Далі стек. Мезі. Чекає свого опонента. Ну і поки лише ми бачимо дим від Fnatic. На мідл. Той флешечка. Стек. По голові. Ой-ой-ой, Крімс. Який то мінус. І Фас теж вбиває Хампуса. Це, хлопці, вже проблеми. 3-5. Заходять Fnatic. Але першого забирають. На колі другого не вийшло. Мезі забирає свого опонента. Далі буде чекати, мабуть, Броуна. Броулан 3 хп, але вбиває свого візаві. Броулан. Хлопські розігрують насправді. І важлива була перестрілка, але Роєш потім виходить, вирівнює ситуацію. І це один на один. І чи буде проходити в спину? Броулан так. Він вже відправився в спину обходити свого опонента. Роєш підходить до вибачте, бомби. Ну і бомба встановлюється від Ройжа, але дуже відкрито, як відколити від цієї бомби, невідомо. Ну і Ройж чекає свого опонента. І Ройж знаходить Броуна. Це 4-1, друзі, і це раунд за Fnatic. Насправді виграли раунд просто з іглами, без нічого. Я навіть не впевнений, що були там армори. Але, ну, вибачайте. Такі постріли, вони неймовірні. Ну і друзі.
Це насправді сильно. Це насправді powerful. І Кампус намагається забрати свого опонента. Нікодос. Фраг по Бролану. За цього роєш. Намагається розкинути. Пішла накидочка. І Нікодос. Кампус. Падає, друзі, 5-1. 5-1, друзі. І Фнатік на своєму піці грає добре. Так, це може бути несподівано для когось, але, ну, а нащо брати Ancient, якщо його не грати якісно? Молотові пішли. Мезі шукає свого моменту. Нікодос виходить, забирає Бролана. Вихід, Нікодос, Бролана закрив. Роєш, а Єшечка. Поряд з ним, ну, бойова граната насправді Плопський відпускає. Але відпускає чи Нікодос? Ні, Нікодос. Плопський забирає, потім ми побачимо фраг від Фаса. Ну і проходить далі. Реза побачив. Ой-ой-ой-ой-ой, які проблеми у НІП. Це проблеми у НІП, друзі. Простріли, дими, Хампус чекає на свого опонента. Фас також робить мінус. І Хампус останній. Поки в димах. Хампус навіть фрагу не зробив. Друзі, дуже впевнена гра від Фнатік. І ми бачимо перший фраг Нікодоза. Після цього другий фраг Нікодоза. І, звісно, ручки відбиваємо. 6-1. Тактикал тайм-аут, друзі. У них проблеми. І тайм-аут про це свідчить, насправді. Так, занепокоює мене гра хлопців з НІП. Відчувається, що карта не їх. І навіть за сильну сторону, як на мою думку, за сторону захисту, вони відіграють поганенько. І навіть в цьому раунді ми не побачимо від них якоїсь там неперевершеної гри. Це лише дігли і деінколи з армором. Нікодос намагається пограти з Плопським. Флешечка пішла. Мезі шукає також Хампус. Було б непогано, справді, знайти собі мінус. Але вже є як є. І Хампус отримав по голові. Крімс працює на всі 1000%. Бачимо від нього лише гарну гру. 5-4 вже бігає. Хотів сказати хлопчина, але по Крімзу не скаже, що він хлопчина. Це справжній олд КСу. І навіть зараз він грає як машина. Ну, світлова граната. Рес виходить. Нікодоса забирає. Фаст теж. Ой-ой-ой-ой. А що це за вихід на точку А? І бомба втрачена. Насправді знають, що з мідла не підійдуть. Або підійдуть, але пізніше. І цим користується насправді Рес. Далі Роєш. Забирає Броуна. Плопський теж знаходить. А вже проблеми для НІП. Вони в меншості. Але коли їх менше, не означає, що вони слабкіше. І це дійсно правда. Рес тримає свій кут. Напівпрефом виходять хлопці з Фнатік, і Рес вирубає першого. Далі розмін від Крімза. Ну, Крімз дійсно грає цього раунду. Вже 3 фраги від нього ми бачимо. Далі Естек. 1-2. І Естеку доведеться піти в спину.
І забирати AVP. А це непогано, друзі. А це непогано, тому що АВП – це дуже важлива річ. З АВП грати дуже просто. Насправді і у захисті, при тому, що грошей немає у НІП, він стане дійсно в нагоді. А от у ФНАТі грошей дуже багато. Зараз подивимось, 10 тисяч у Роежа, 10 у Крімза, ну і там далі. Захмарні числа. І ми бачимо Рес. Так, його хайлайт насправді ледь не перевернув гру, але ми бачимо, що Крімз своїм тріпл-кілом виборює місце для своєї команди під позначкою 7 взятих раундів. Пішов розкид. Віддали свої гранати хлопці з Фнатік, також НІП. І Бролан намагається прострілити свого опонента, але це насправді не так та й просто. Бролан прострілює ще раз, Мезі дуже неприємно. Насправді такий необов'язковий мінус HP і відкриття пленту Б. Перший мінус від Нікодоза, далі флешечка, Нікодоз відходить, береже себе, береже свою голову і береже своє AVP. Відходить трохи. Авапа в руках, Нікодоз. Ото випрацювати, дим накинули на нього, і тепер доведеться трошечки зачекати. Але підтягується Фнатік, і підтягнується Фнатік на точку А, і вже пішли хлопці з НІП. І пас, перший мінус є, не змогли змінити гравців на пленту, Рес отримує флешечку, і все. Друзі, проблеми великі. У Ninjas in Pyjamas 5 в 3 ситуація. Нікодос завіком підходить на плент Б. Тут Пловські. Нікодос першого вбиває. Пловські розмінює. Ну, можна підібрати авік. Друга АВП – це дійсно корисна річ. Але насправді грошей багато у Фнатік. Так неприємно, що віддали другу снайперську гвинтівку. Але що з того, друзі? Ну, що з того? Та навіть, якщо їх буде 3, хіба від цього Фнатік якось будуть грати по-іншому? Чи Крімзав не буде летіти? Ну, я не знаю. Зараз, насправді, вирішальний момент. Якщо вбиває свого опонента Пловський, то хоч одну AVP зможуть забрати з собою в наступний раунд. Але ми бачимо, Пловський танцює в цих димах. Надиміли дуже, звісно, хлопці. Ну, змогли, змогли, друзі. Ніп. Хоча б один девайс утримати. І приємно, що це AVP. Авік дійсно буде в нагоді. Ну і подивимось наступний раунд. Ninjas in Pyjamas, Фнатік. Фнатік вже забрали першу половину. Ну, поки це розвал, друзі. І тишком-нишком треба підходити хоча б до другого ніп. Бачить свого опонента Бролан, але простріли в нікуди. Зараз буду намагатися ще раз. Дим пішов, Бролан прострілює. Трохи відходить Рош, але фас виходить вже на плент. Тут падає стек, Бролан теж впав. Пловський мінус. Це мінус 3, друзі, від трьох різних гравців. Молотов на фаса. Намагається забрати свого опонента. Рез. Розігрує фас проти Реза. Ну і далі. Важко, важко, друзі. Насправді то хлопцям з НІП. Це прям відчувається. 5 живих у Фнатік. Звісно, 0 у НІП. Це халепа, друзі. Це, друзі, халепа. І це справжня халепа, тому що я прям не знаю, що робити. Ну, друзі, пішли вперед. Бролан забирає Роежа.
Окей. Рез забрати не вийшло свого опонента. Але потім молоток. І намагається зайти хлопці з Фнатік на точку А. Друзі, ми бачимо, що перетягнулися хлопці з НІП. Але виходу немає. І дуже якісно. Дуже цікаво грають Фнатік на зміні темпу. Ну і, друзі, так. Це насправді не ультрамапа КТ. Друзі, це просто мапа, яка, ну, трошечки за сторону КТ відіграється легше. Але не так, як зараз ми бачимо. Зараз ми бачимо, що це мапа, ну, не знаю, атаки. Тому що за атаку грають Фнатік, друзі. Рез. Моліт дає. Естек першого приймає. Фашер забирає Реза. Але після цього Нікодо забирає свого опонента. Ну і висновку маємо 2 в 3. Нікодо спину. Спину отримує від Бролена, але Мезі на розміні. Хампус. Смерть Хампуса, і після цього все, друзі. Ну, що можна сказати. Другий раунд для Ninjas in Pyjamas. Другий раунд. І подивимось фраг від Бролена. Бролен, ну, звісно, неймовірний мінус. Після цього ще даблхіл. Ну і Мезі, коли забирає свого опонента, вже Плопські на місці. Мезі на центральному коридорі. Молотови пішли. Хампус. Ну, під димами стоїть, буде намагатися щось робити. Може відволікати свого опонента, але маємо, що маємо. Перший мінус є. Далі після цього Хампус забирає Мезі. Фашер і Роєш. Залишаються вдвох. Це третій для НІП. З великою перевагою по гравцям. Але ні. Дивіться, Роєш забирає свого опонента. Бролан на розміні. Ну таке. Фашер залишається останнім. Буде йому важко. І Фашер забирає Хампуса. 1 в 3. Ну, це цікавенько. А є. Звісно, неприємно. 78 залишається, але могло бути і гірше. Тут Естек просто чудом залишається з головою, тому що Фаш міг йому поставити. І можна працювати з цим. Може, Фаш. Може. Простріл невдалий. Естек падає, але Рес приходить. І Рес рятує раунд. 9-3, але встановлена була бомба. І грошей буде багатько. Ми бачимо ми мінуси, але у колектива Фнатік не пішло з самого початку. Насправді, якось дивно вони почали грати. Тут розмін, звісно, від Реза був надважливий, тому що могли втратити і мапу. Прям під нуль. 10-2, з цього не відіграється. Тому ми бачимо, зараз грошей майже немає у НІП. Кулечки пішли, але 9-6 лише врятує хлопців з НІП. Ну а далі ми подивимось. Ну і поки в нас тактична від Фнатік. Треба порозмовляти, тому що зрозуміють хлопці, що можна забирати 12-3. Можна забирати першу половину, залишати опонента ні з чим. Розгромленим. Пригніченим і засмученим. Насправді, і розуміється Фнатік, я вже повторююсь. І вони, в принципі, в силах це зробити. Як ми бачимо. Молотови. Та хає. Роєш підтягується. Бролан. Плопський.
шукає свого опонента. Мезі. Подос. Мезі. Майже виходить. Насправді ситуація не дуже приємна. Хлопський відходить. І Мезі мінус 6. Не страшно. Рош, відходить. Дим, Молотов. Ролан відійшов. Пашер. Далі розігрує. Рош, Рош закриває Хампуса. Непогано. Потім Бролан, але Нікодос. Як же він хелпує своєму тіммейту? Насправді, друзі, це 3 в 5 ситуація. Нінджа Синтіжамес у меншості. І падає навіть Пловський, друзі. 2 в 5. Проблеми, великі проблеми, друзі. Естек забирає хоч супротивника, але Крімс. Це лише Крімс, друзі. Це не Нікодос, це не Мезі. Вам ще стріляти і стріляти, друзі. А часто спливає, друзі. А часу майже вже немає. І вже 10-й за Фнатік. А потім 11-й за Фнатік. А потім і 12-й, а потім і 16-й. Хіба так хочуть ніп? Ну, грають зараз саме на це, насправді. І, друзі, другий тайм-аут для хлопців із ніп. Бачимо ми по обличчях Фнатік, що, ну, ані задоволення, ані, не знаю, може, якогось жартівливого настрою в них немає, лише тренер ходить з посмішкою, всі інші на максимум сконцентровані. Розуміють, що зараз треба дотискати, а радіти можна й після матчу. Десять три, друзі. 14-й раунд. Ще два. І будемо вже дивитися другу половину. Насправді зараз Фнатік відчувається королями цього Еншенту. Ніби вони є Еншент. Дим. Крімс. Просто кидочка пішла. Мезі. Також флешка. Ну, не просто. Дивіться, ні, просто не розуміють, що це за перетяжечка в трьох. Що це таке, хлопці? Ну, коли ви в трьох смикнулися? І зараз Естек робить фраг по Крімзу. Бомба підходить на точку Б, але смикається ніп. Вони навіть самі не розуміють, що вони роблять. Хоч вони в трьох відходять, трьох заходять. Ну це треш якийсь, друзі. Так не повинно бути. Бролана чи хаєшкою підігріли. Ну, друзі, це проблеми. М'яко кажучи. Це, м'яко кажучи, проблеми. Хампус виходить. Мезі забирає. Ну і Мезі віддає девайс. Свій Хампус забирає нікого. Поки що 19 хп. Рош його проходить. Дуже гарний мінус. Але стек приймає. Першого, другого. Проблем немає. Бролан. І там фраг по Нікодозу знайшов. Але то взагалі не проблема, друзі. І ось ми підійшли до кінця першої половини, насправді. Бачимо ми зараз реплей, але навіть якщо 10-5, та навіть якщо 11-14, хіба цей один раунд щось змінить? Я, якщо чесно, не знаю. Мені здається, що ні. Зараз тайм-аут від Fnatic. Бачимо ми Estek, 3 фраги. Дав він в минулому раунді. Молодчина.
Друзі, бачу ваші приємні коментарі. Дякую вам. Це мій дебют українського коментування. Дякую, що підтримуєте. Це надихає мене. Ну і подивимось, чи надихає Fnatic 10 взятих раундів. Ninjas in Pyjamas. 4 зараз мають, 10 у Fnatic. 11 чи 5? От зараз питання. Крімс виходить на центр. Ну, дуже агресивно проходить. Далі флешечка, Кампус. Буде намагатися перезарядити свою гвинтівку. Автомат в руках. Виходить Крімс. Привіт, мій друже. Крімс. Кампуса здолав. Далі дим. Далі флеш. Бролан. Відходить під центр мапи. І вже проблеми. А як так, хлопці? Мідл та віддали. Тепер треба статичного гравця на мідлі. Для ніп. І це послаблення для будь-якого пленту. І естек. 51% здоров'я. Ой, страшенно боляче за ніп. Дивитися за цією грою. Колись-колись вони роздавали. Але Ancient точно не їх мапа. Падає вже естек. Далі Пловські. Нікодос забирає ще й Пловський. Бролан. І Рес. Вдвох залишається. Бролан вже падає. Залишається Рес. Пловці. Це ГГ. Перші половині. І Рес. Ну ні. З такими пострілами треба йти відпочивати. А я, друзі, хочу вам нагадати, що наразі, друзі, триває 7-й місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мейнкас спільно з українським сервісом Донателло збирає кошти на допомогу Збройним силам України та мирним жителям, які постраждали внаслідок війни. Щоб надіслати допомогу, переходьте за посиланням під плеєром трансляції та підтримайте наших хлопців. Your destiny, slay your enemy, raise a legacy. No more apologies, stress your abilities, gather the energies. Pull yourself back together and stay off track forever. Child of the nation, go seek redemption, time for salvation. Today is meant to be day of victory, time for history. Read
there's a tendency, fight the entropy, channel your rivalry. You're praying for fortune to come. Ну і що, друзі, повертаємось, вже бачимо ми, як відбиваються ручки. Нагадую, з вами UA Мерт, Ninja Shin Pyjamas та Fnatic. 4-11 на користь хлопців Fnatic. Друга половина, і я не можу сказати, що вона буде сприятлива для хлопців з НІП, тому що вже два мінуси від Fnatic і лише в розміні один гравець, це Нікодос. Потім виходить Мезі. Загинув Мезі, виходить Роєш. Перший мінус, другий. Які ковбойські берети ми бачимо, друзі мої. Це 3 в 1. І це естек на нулі просто. Проблеми великі. Проблеми величезні у хлопців з НІП. І такими темпами можна і мапу програти. А на другу можна і не зібратися. Хлопці, це 12-4. Треба щось робити. Ninja Shin Pyjamas. Так далі не може. Не може гратися. Мапа інша. Ну і бачимо мінуси. Але чи допомогло то? Знаємо, що ні. 12-4. 17 за рахунком. Давайте подивимось, що показують наші друзі з GGBet. 2.33 на Ninja Shin Pyjamas, 1.6 на Fnatic. Друзі, можу вам лише підказати, що під плеєром трансляції є банер з GGBet. Переходьте, ставте. Ну і ми бачимо, кого GGBet тут тримає за фаворита. Ну і фаворит зараз в захисті. Фаворит зараз намагається забрати свого опонента. І Нікодос. Є перший мінус, далі Крімс. Грає дуже впевнено поряд зі своїм тіммейтом. Ну і Мезі. Мезі підходить, проходить. Є контакт по першому. Крім з другого забирає. Хлопці, це розвал. Ой, мені щось... таке відчуття, що ну так далі йти не може. Таке відчуття, ніби Ninja Shin Pyjamas просто не прийшли на свій матч, хоча ми їх бачимо навіть на камерах, не зараз, але от зараз. Та, але ми бачимо, Бролан взагалі поплив, Хампус також. Хлопці просто місця собі знайти не можуть, тренер весь червоненький, і бачимо, що гра в них не пішла, друзі мої. 13. За Fnatic. Молотов пішов. Роєш прострілює. Намагається знайти свого опонента, але поки що немає можливості заробити гарний мінус. Опоненти не підставляються. І Бролан, ми бачимо, 7-14. Хіба то пішло, то не пішло. З фрагами точно не йде. Слабенько зараз. Слабенько, друзі. І Роєш. Якщо буде простіл у Бролану, це буде ГГ для НІП, і можна буде вже збиратися на оверпас. Нагадую, друзі мої, Ancient — це мапа колектива Fnatic, а от НІП обрали собі оверпас. І все буде вирішуватись на оверпасі. Якщо у Fnatic хоча б на половину такий самий оверпас, як і Ancient, то це буде, по-перше, запекла боротьба, а по-друге, може Fnatic і 2-0 закриють, і це буде сенсація сьогоднішнього дня. Але поки що сенсація, вона однобока. Виходить Крімс, він загинув, до речі, Пашер збирає Бролана, Роєш також мінус. І після цього 4 в 2, Естега ловить Пашер, і Плопський залишається на самоті.
з бомби цією колоною. І ніхто йому не допомагає. Немає слів, друзі. І ви подивіться, який Фнатік. Вони впевнені. Вони... Ну, по ним не відчуваються, що вони просто виносять перед ногами свого опонента. Тут 14-4. Яку можна було і посмішку якусь відкинути. Але ми бачимо лише тренер такий. На плюс моралі, всі інші фул сконцентровані, фул серйозні. Чого не бачимо ми по Ninjas in Pyjamas. Третій тайм-аут, до речі, для них. Ми також знаємо, що Fnatic 2 забрали, але вони 2 забрали для того, щоб 11-4 закрити половину. В них це вдалося. А от Ninjas in Pyjamas раундів після тайм-аутів ми не бачили. Два до перемоги Fnatic. Ну і відчувається, що все дуже і дуже погано. Хамп Мезі забирає Хампуса. Далі Роєш. Дим відкинув. Потім флешечка, потім ще димочок. Нікодос. Бролан шукає опонента. Бролан. Підсадочка не спрацювала, нікуди забирає свого опонента, але повинен чекати там і другого. Чекає другого, ноускоп не залетів. Але Фаша забирає Пловський, але в розміні також Фаша відійшов. Нікудос буде намагатися забрати свого опонента, який просвіт! Ой-ой-ой, і Роєш виходить просто на плюс В. Забирає свого опонента прострілом у голову, але то неважливо, друзі. Це кінцева. Ну і дорогенькі. Це кінцева. Для НІП. І бачимо ми Крімс. Ну, просто не піддається емоціям. І такий коефіцієнт був на Fnatic. І зараз ми бачимо, що вони залишають від Ninjas in Pyjamas. Мабуть, останній раунд. До речі, 15-4. Fnatic за крок до перемоги. Крімс підтиснув центр. Буде тримати саме цей простір для себе. Вихід. Але якийсь невпевнений. А є. Від Хампуса виходить Троєш. Забирає Пловський. Бролан потім в розміні. Пашер виходить ще одного. І ще одного. 4 в 2. Та під респом вже їх б'ють. Крімс підходить до Реза. Рез. Проблеми в Реза. Але забирає свого опонента насправді. Крімс залишив 22 хп. Своєму супротивнику, але Хампус паралельно падає. Друзі, падає РС, і це тотальна перемога Fnatic над опонентом. Ну що ж, найс, друзі. Чекаємо далі. Дякую, що дивилися за нами. Чекаємо наступну мапу, а з вами був UAMR. Ми живемо кіберспортом. Ми ставимо на кіберспорт, бо це більше, ніж гра. Це наша реальність, де паралітер має сенс, де міраж – це хедшоти, фраги та дві хвилини.